Сьогодні недільний, гарний сонячний день. Але щось так на душі було тоскно. Якось ходила по своєму домі, пороз'їжджалися діти, залишилася сама. І думаю, ні, я таки приготую обід та й когось запрошу. Кому запрошу? Ще когось з дівчат з батальйону, хто там буде мати вільний час. Думала, що приготувати, відкрила холодильник, а там бараніни. Ще Сергій придбав. Я ніколи її не готувала, то я не знаю. Думаю, хашламу приготую. Хай мені кухарі вибачають. Моя хашлама, мабуть, до справжньої дуже далека. Це, скоріше, баранячий суп. Але головний інгредієнт там є. Це зіра. Я її вже в ступі розтерла, подоставала всяку всячину і почала туди сипати. І сушений чесник, і якісь трави. По-італійськи написано, ніфіга не понімаю, але думаю, що вони смак не спортять. Дивилася, є якийсь перець. Отакий, якийсь сушений, мелений, червоний. Трошки всипала такого. Дивлюся, є ще паприка копчена. Не знаю, що таке, я теж насипала. Ну і, звичайно, маю суміш перців. Коротше, все це додавала в таку мамину ще алюмінієву каструльку. О! Такими кусками. О, бачите, такі куски? Ребра там і сідло бараняче. Ну, я не знаю, що знову, да? Посолила, попричила, закипіла. І тепер буду дзвонити друзям. Нехай приходять на обід. Не святковий, але не традиційний. Нікому не скажу, що це баран, бо ще, може, їсти не буду. Скажу, що кролік, якщо дуже косточка маленька попадеться, а вже розкажу, що це баранина потом, бо в селі не дуже жалують. В основному свинина тут культивується. А в мене сьогодні на обід бараніна.